всім привіт! Слухайте, заїжджали додому ще раз, вже було трохи більше часу, треба було все передивитись, чи нема ніяких замінувань. Вибачте, я не знаю, як вам це сказати. Коротше, ті москальські російські солдати, вони порушили всі можливі конвенції. Як же це вам сказати? Коротше, вони вкрали всі мої труси. Я не знаю, передайте тим русським генералам, курва. Ну хто ж так робить, та? Я їду просто, я... Фу. Зараз трохи заспокоююсь. Коротше, дружина, в тебе теж трусів нема. Це ж безлюдяність на 1000%. Ну хіба так можна з людьми? Вкрали все моє взуття, вкрали всі мої труси. Слухайте, в мене не було гламурних трусів, не було таких гламурних, як у реперів. Але і те все вкрали. Коротше, це тотальний капець. Не знаю тепер, що робити. Ой, вибачте, не можу. Ой, не можу. Отже, кляті москалі, а? Що в тій армії відбувається, я не знаю. Це ж така криза чи що? Дайте своїм солдатам хоч щось. На що воно таке треба? В мене тепер психологічна травма. Бо якийсь Іван буде где-то к своїй Марії йти в моїх кросовках і в моїх трусах. Ай, вибачте, це вже істерика просто. Ну, це просто тупість. Це, коротше, я не знаю. Все. Все буде Україна. Ось таку мерзоту ми точно переможемо вже. Але люди, ті, хто лишають свої домівки, будьте уважні. Забирайте з собою найцінніше, що у вас є. По мірках москальської армії, то беріть своє взуття та труси. Все. Всіх обняв, всім па-па. Давайте.